8 місяців до початку чемпіонату світу з футболу у Бразилії. Сан-Паулу не готове приймати мундіаль. Не зведено стадіон, де має відбутися урочисте відкриття. Бразильці незадоволені марнотратством влади. Щотижня виходять на протести. Та й на цьому проблеми не закінчуються. Лікарі і екологи застерігають. З кожним місяцем у місті стає просто небезпечно жити через надзвичайно забруднене повітря. Лише за останні 5 років від хвороб дихальних шляхів у місті померло 100 тисяч людей. Це до болю звичний пейзаж ранкового Сан-Паулу. Щодня на вулиці мегаполіса виїжджають 4 мільйони автомобілів, а викиди промислового міста-монстра надійно осідають у легенях городян. Рівень забруднення повітря Сан-Паулу вдвічі перевищує критично допустиму межу. Дослідження показали, лише за рік це повітря вбиває 4,5 тисячі людей. Це втричі більше смертей, ніж від аварій на дорогах або раку молочної залози. Ситуація у місті стає критичною. Ще 100 тисяч за останні 5-річчя померли через хвороби, які так чи інакше пов'язують із брудним повітрям. На лікування таких недуг щороку витрачають 160 мільйонів доларів. У нього проблеми із дихальною системою. Від цього повітря у нього червоніють очі, утруднюється дихання. Для нас і нашого сина це біда. Рожеріо де Соуза і його 2-річний син фактично живуть у лікарнях. І таких родин у Сан-Паулу тисячі. Влада міста роками безуспішно намагається змінити ситуацію. І найперше – достукатися до сумління водіїв. Обов'язково перевірити свої автівки на викиди мусять лише кілька відсотків городян, у яких надто старі машини, а решта просто ігнорує проблему. Погляньте, це жахливо. Кожен має зробити свій внесок у загальну справу. Так, це важко, але уникати цього не можна. Чемпіонат світу з футболу у цих реаліях давно перестав бути святом. Стадіон, на якому менш ніж за 8 місяців має прогреміти відкриття, нині розібраний. Люди працюють на межі можливостей, будівництво ускладнює трафік. А влада міста міскує, куди вмістити десятки тисяч уболівальників, які вже наступного літа заполонять Сан-Паулу. Юлія Ярмоленко, «Факти», ICTV.